На Буковині під час ДТП загинув неповнолітній пасажир. Дорожньо-транспортна пригода сталася 9 грудня в селі Глибока. Там автомобіль зіткнувся із підводою. Внаслідок аварії 17-річний пасажир іномарки отримав травми, несумісні з життям. Ще двох пасажирів автомобіля віком 14 та 16 років, а також обох водіїв з травмами різної ступені тяжкості, госпіталізували до лікарні.